міг би душу огорнути сум, але ж ні, бо на проєкті модум. Вітаємо, хлопці, в голосі країни. І знаєте, вперше за бекстейдж мені питання хочеться поставити не вам, а моїй ведучій, співведучій Наталі. Наталі, як тобі? Ну, як ти думаєш, набагато краще, ніж тобі. Ти там одина, в мене тут 4 таких гарних чоловіка. Так, можеш звернутися до свого чоловіка. Ні, не дивись, перемикай. Через 5 хвилин побачимо. Хлопці, ми пожартували, звичайно, що бекстейдж – це місце, де всі емоції викидають в ось цю чашу з мандаринами. Можете сюди робити посил. Розповідайте, як воно бути учасниками шоу «Голос», коли навіть 4 тренери не повернулись? Ви знаєте, це наче якийсь ангел спустився з небес і дав нам. До речі, не смійтеся. Я кажу, зараз натисни кнопку «Каска». Я ваш талісман в цьому проєкті. Нема є кнопка там. Я тільки кажу, так, тисни кнопку. Давай, давай. Так, і цей ангел – це «Каска» та? Та Андрій Мацолов. Так, звичайно. Величезно дякую. Я взагалі не зрозумів спочатку, що відбувається. Ми вже не повернулися, і вже трішки, знаєте, настрій почав падати, вже думаєш, йо-майо, так старалися, цілий день сиділи, все це грали, заспівали, ми ну, на 100%, майже на 100% є, куди вирости. Є моменти, але, звичайно, є моменти, але... Ми так намагалися і повернути, і тут просто тиша таке, думав, це і все. І бубу. Тут бубом, я не зрозумів, звідки, що відбувається, куди біжати, що робити. Стояти на місці. Ну, слухай, Наталі, я бачу, що лідерів квартету, бойсбенду, гурту ми визначили, два прекрасні чоловіка. Тому що ви там казали, що у кожного своє. Дяді Жори, якраз так. Так, ви були? Хто був дяді Жори? Андрій та Анатолій. І ви вирішили зробити свою коаліцію, об'єднали 4 голоси і прийшли. Так, звичайно. Це було давно, але зараз ми рухаємося в абсолютно іншому напрямку і прийшли до вас на голос, щоб показати саме це. Хто обирав пісню, скажіть, будь ласка? Ну. Ми разом сиділи, і ми дуже багато пісень нас є вже, і ми дуже багато таких каверів робимо, дуже хочемо підіймати старовинну музику, яка дуже популярна була, і хочеться її якесь звучання по-новому зробити. Сиділи і такі «Червона рута». А давайте підемо на голос. Давайте підемо, давайте відійшлемо, подивимося. Перша пісня, а потім вирішимо на голос. Це спершу була пісня, так. Спершу була пісня, ми її просто робили. Тоді, знаєш, таке питання, що було перше, яйце чи курка? Так співпало, що якраз був кастинг голосу. Я хочу вам сказати, що завжди спочатку йдуть на голос. Так, а обирають пісню пізніше. Не в нашому випадку. Моя суперсила? Голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТВ. Або щось інше без додаткової плати. Відключай у Київстар тариф із суперсилами без першої плати за послуги до кінця лютого. Круто! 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 Ну, слухайте, але бувають якісь сварки? Ось у вас 4 чоловіка і там комусь щось не подобається. Дивіться, ми дуже-дуже різні, дуже різні. Взагалі, ну, тут рокер, поп-співак, тут бітмейкер, так, саунд, ну, він дуже гарний звукорежисер. Толік дуже гарний співак, який вже неодноразово був на всяких шоу. Це, ну, взагалі, теж дуже різні. І, ну, якось, знаєте, крізь призму так дивимося і на музиці ми сходимось. Ось музика, яка в нас сидить в серцях, тобто вона нас об'єднує і робить те, що от ось ми сьогодні робили. У мене одне питання. Буває таке, і ти підтвердь, якщо буває, що коли ти приходиш гуртом, а там кажуть, у нас сподобався один тільки. І ми обираємо тільки. Я хотів це ж саме питання поставити, це вже думки, розумієш? Якщо вам сказали, що хтось приходить один, залишили б мене? Звісно, ні. Кожен по черзі скаже. Ну, так, ну, ходиш. Ви? Мені здається, що ні, тому що за всі роки, як ми разом, ми вже як один організм, та розривати, там, наприклад, відривати від чоловіка серце, печінку, це буде. Знаєш, питання виникають, давай не будемо тоді про них, продовжуємо далі. Я вважаю, що ми прийшли разом сюди, ми пройшли цей шлях, ми пройшли разом. І зараз, знаєш, якщо вже пішов в команді, якщо ти вже вдарив м'яч, біжи до ворот. Так само і тут. Я вважаю, що якщо ти прийшов цими людьми, ти з ними в команді, ти не маєш їх так покидати. Ну.
Ну, я навіть не знаю, що до цього додати. Я б залишив. Я плюсую. Толя, що? Насправді, хлопці все вірно. І потім тріо. Хлопці все вірно сказали, ми прийшли командою, тому і командою ми і пішли. В мене є ідея. Давайте ми перевіримо, наскільки ви крута команда, як ви відчуваєте думками один одразу одне одного. Для вас буде невеличкий бліц і подивимося, чи зможете ви однаково відповідати. Одночасно. Одночасно відповідаєте, чи ви однаково відповісте. Гроші чи слава? Раз, два, три! Клас, поїхали далі. Фіфті-фіфті, добре. А давайте так, я вам просто показую, і ви зразу робите. Дивитесь на мене. Питання. Український чи закордонний шоу-бізнес? Український. Молодці! Голос країни чи X-Factor? Голос країни! Молодці! Дуже дивно було б казати правильно цьому проєкті, казати щось про курку. Знаєш, просто коли в кіпіші може шляпнути щось не те, правда може шляпнути, а потім ми так, знаєш, будемо мати за що чіплятися. Ще одне питаннячко. Так, добре. Зібрати олімпійське чи перемогти у голосі? Перемогти в голосі. Перемогти в голосі. А ти хотів сказати олімпійський, я думаю. І з боку товариства сидить і думає про олімпійський. Ну і так хочеться, щоб було, ви знаєте. А можна все? Можна, можна після голосу одразу на олімпійський. Насправді так можна теж зробити, якщо ви будете працювати, розвиватися на цьому проєкті. Саме для цього він вам даний. Хлопці, ми радіємо за вас. Ви учасники другого шансу. Ми вам бажаємо успіхів. І маєте можливість неймовірно звернутися ось туди в камеру і сказати, щоб глядачі підтримували вас, ставили лайки, коментували ваші відео, щоб ви потрапляли в тренди. Будь ласка, підтримуйте нас. Ми співаємо спеціально для вас щиро та сердечко вам. Це модум! Гурт модум саме для вас. Все, беріть мандаринку. Я жартую, то реквізит. Пішли. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом преміум HD. Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube-канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео-бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар суперсила». Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців. Ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі та ставите вподобайки. Це був другий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми зустрінемось з вами вже за тиждень, але вже з новими героями. До зустрічі! Па-па! Па-па!